Розпочинаємо інформаційний день на Суспільному Волині на годинку 7.30 в ефірі новини. І я, Ірина Сватула, вітаю вас. Вдень у центрі Луцька при свідках невідомі вкрали сумку з грошима у валютника. Зловмисники вихопили сумку та швидко покинули місце події на авто. У прес-службі волинської поліції інформацію підтвердили та повідомили, що в сумці невідомі вкрали 10 тисяч доларів. Тривають оперативно-розшукові дії, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. За одну ніч в Горхові зникло 17 каналізаційних люків. Зловмисники поцупили чавунні кришки на вулицях Садовій, Котляревського, Січових Стрільців, Князя Володимира. Хто вкрав люки і чим нині закривають каналізаційні ями, розповів горхівський міський голова. Останні роки було все спокійно з цими крадіжками, тих люків було все нормально, більш-менш там були такі випадки, як поодинокі, один-два, ну, але такого масового не було. Заїжджає якась бригада, двома-трьома. Заходимо, і вони це все зробили. Шукаємо, працюємо, будемо бачити, бо це може бути не тільки в нас. Ми будемо ставити поліпропилену і ніші. Будемо закупляти, ми вже частину ми поміняли, і будемо цю частину будемо також міняти на поліпропиленові. Ми виділяємо кошти з міського бюджету на програми для нашого комунального підприємства, де ці кошти закуповують. Рятуючи сусідку від пожежі, мама трьох дітей потрапила до реанімації. В селі Грибовиця Іваничівського району в помешканні одинокої 71-річної жінки виникла пожежа. Першими кинулися на допомогу пенсіонерці сусіди. Молодій жінці, яка допомагала рятувати стареньку, від перенесеного шоку стало зле. Карета швидкої допомоги доправила її до реанімації Іваничівської районної лікарні з діагнозом афазія. Жінка не пам'ятає нікого з рідних і не розмовляє. Про причину загоряння і стан здоров'я молодої жінки дивіться в наступних випусках новин. Першого серпня виповнюється 105 років, відколи завершився земний шлях Лесі Українки. Її дитячі роки пройшли на Волині, поетеса з родиною, якийсь час жила в Луцьку, а також в селі Колодіжному, що під Ковелем. До Дня пам'яті поетеси в обласному центрі заплановані тематичні заходи. Як в Луцьку шанують пам'ять Лесі Українки, знає Анна Глощук. У Луцьку чимало місць, присвячених пам'яті Лесі Українки, наприклад, пам'ятник на Театральному майдані. Одна із центральних вулиць Луцька також носить назву «Вулиця Лесі Українки». Іменем поетеси названий і один із найбільших вузів Луцька. Тут діє музей Лесі Українки, який має статус народного. Його фонди налічують понад 1000 експонатів. Серед експонатів Східноєвропейського національного університету є одна неймовірна світлина. Одне з останніх фото Лесі Українки зроблене в Києві 1913 року. Серед інших експонатів музею – рідкісні видання творів Лесі Українки, поштові листівки, фотокартки, автографи та документи родини Косачів. Тут також особисті речі, які належали Лесі Українці та її родині. Три останніх зими свого життя Лариса Косач провела в Єгипті. Власне, з останньої єгипетської подорожі повернулася до Києва. І тут, у Києві, була спланована поїздка вже на Кавказ, саме у Кутаїсі, а згодом у Сурамі, бо там служив її чоловік Климент Васильович Квітка. Ті, хто були довкола неї, і навіть лікар, не дуже то й усвідомлювали, що земний час Лесі Українки вже завершується. Мала ясний погляд, світлий розум, бо навіть в останні дні свого життя, за спогадами Олени Пчілки, ще надруковувала план, шкіц одного неймовірного тексту. В тому плані шкіці йшлося про заховані скарби. Скарби, які знайдуться через століття. І, мабуть, от в тих останніх думках Лариси Косач чи Лесі Українки якраз і був посил наступним поколінням.
Завідувачка музею Тетяна Данилюк-Терещук каже, що вшанувати пам'ять Лесі Українки найкраще можна, читаючи її твори. Мені здається, що власне, в такі дні, такі особливі якісь дні загостреної уваги до постаті Лесі Українки, ну а традиційно це лютий або ж серпень, якось хочеться, щоб не тільки ушануванням біля пам'ятника говорили про письменницю, а, напевно, найглибший зміст, сенс і того пошанування цієї неймовірної письменниці в тому, що ми таки дочитаємося до того, що хотіла вона нам сказати, таки почуємо автора. Усі, поціновуючи творчого доробку Лесі Українки, можуть вшанувати її пам'ять сьогодні в Луцьку о 12-й годині на театральному майдані міста відбудеться панахида та покладання квітів до пам'ятника поетеси. А на цьому завершуємо наш випуск. Наступний вже о 8-й годині. Побачимося!